Мотивація – це сім'я. Тут перша мотивація – це зупинити ворога. Я не хочу, щоб в моїй області чи в моєму городі ворог творив те, що робив в Бучі чи десь іще. Це є сама мотивація. Мотивую там прості речі, говориться. Я захищаю там свою середу обітання, ну, свою країну, там, свій дім, там, може, свій бізнес, там, свою родину. Ну, такі прості речі. Тобто я себе не представляю десь в іншій країні жити. Просто не представляю, взагалі, ну, не розумію, як це буде. Я йшов захищати своє місто, свою родину, там, не знаю, свою землю. А зараз я хочу помститися за пацанів. Кожен чоловік має бути тут. Це наша земля. Це... Ми воюємо не за владу, як ворог каже в своїх репортажах. Ми воюємо за свої сім'ї, за свою землю, за землю, де ми народились, де ми виросли. Заради перемоги. Раді миру, діти, батьки, ну всі, весь наш український народ. Ми ж не хочемо, щоб прийшли російські і нами тут керували. Хочемо жити незалежно, так як і жили. Відповідно, на своїй землі. Не хочу жити під кацапами, можна так сказати. Да, і все. Я хочу жити вільною людиною, чи що там такого плану. Ці згоди на розводи. І паскуди не лізли. Ні дітей не трогали, ні жінок наших, щоб вони сволочі в себе сиділи. Ну, ворога це таки робив безчинство. Захистити, по-перше, свою сім'ю, родину і зробити, щоб я, ну, був корисний.